Продовження кримінальної теми. 2,5 тисячі літрів шампанського та 5 тисяч пачок сигарок вилучили прикордонники разом із податківцями у одного з миколаївських підприємців. Чоловік налагодив незаконний бізнес через інтернет. Звичайно ж, жодної копійки податків до бюджету не сплачував. В результаті проведених обшуків правоохоронці вилучили з нелегального обігу недешеві вина та цигарки без акцизних марок. Загальна сума контрафактної продукції склала понад 500 000 гривень. На інтернет-бізнесмена складено адміністративний протокол про порушення здійснення господарської діяльності. Наразі слідчі дії у справі тривають.